Хмельничанин Юрій Іванов завітав до управління соціального захисту населення, аби оформити житлові субсидії. Розповідає, в очікуванні здорожчання комунальних послуг родина вирішила звернутися до держави по допомогу. Якщо так кажуть, що буде в 7 разів подорожчання разу, то мама, собственно говоря, не зможе за свою пенсію, хоча в неї 50% і пільг. У нас з братом живе двох, вони живуть, теж пенсіонер він. У нього пенсія там 1100 щось, у мами 1300, то вони просто не зможуть вижити. Субсидії на оплату комунальних послуг в області на сьогодні отримують 45 тисяч родин. Всього у державі таких сімей 1 100 000. Водночас, за висновками експертів, у категорії бідних нині перебуває вдвічі більше українських родин. Аби хоч якось допомогти їм пережити чергове підвищення тарифів, уряд пропонує чергову реформу. Насамперед, вона передбачає значне спрощення процедури оформлення субсидій. Людина отримує додому лише от таку один листок, де буде заява на одній сторінці і друге – декларація на одній сторінці. Також запроваджують так звані довірчі стосунки з клієнтами, коли субсидії надаватимуться на підставі даних, задекларованих заявником. Написано про те, що людина заповнює дані і вона несе відповідальність за ці дані. Це означає, що якщо людина написала, що вона отримує, умовно кажучи, там 3 000 гривень на місяць, це значить, що вона отримує 3 000 гривень на місяць, а не ще 5 000 десь в конверті чи ще десь іншим шляхом. Заповнені бланки заявник зможе надіслати до органу соцзахисту поштою. Таким чином буде забезпечений принцип безконтактності, а клієнти зекономлять свій час. Крім того, реформа передбачає і збільшення терміну, на який призначатиметься житлова субсидія. На 12 місяців. А не на 6 місяців, як зараз. І далі ми встановлюємо автоматичний принцип надання субсидій на новий період. Тобто після 12 місяців людям вже не треба буде ходити в управління соцзахисту і заново подавати декларації і заяви. А ще новий порядок надання житлових субсидій передбачає скасування будь-яких обмежень щодо майнового стану заявника. Тож наявність додаткового житла чи кількох транспортних засобів не будуть перешкодою для отримання державної допомоги. Крім того, безробітні під час оформлення субсидії не подаватимуть довідок з центру зайнятості, а тим, хто працює, враховуватимуть так звану чисту зарплату, яку людина одержує на руки. Завдяки нововведенням в уряді прогнозують значне збільшення кількості охочих отримати субсидії. Але запевняють, грошей вистачить на всіх. 24 мільярди загалом є в бюджеті, 12,5 ми додаємо зараз при внесенні змін. Якщо треба буде більше, знайдемо більше, тому що це ключова функція держави – захищати малозабезпечених людей. Нова система призначення житлових субсидій має запрацювати в Україні вже до 1 травня. Принаймні, в цьому запевняє профільний міністр Павло Розенко. За його словами, до середини квітня родини, яким вже призначені субсидії, мають отримати поштою бланки заяв та декларацій. Видрукувати і розіслати їх мають комунальні підприємства, що надають послуги з постачання газу, електроенергії та централізованого опалення. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.